чоловік настільки любив рибалку, що в гаманці носив фотографію не дружини, а сома, якого впіймав. Випадок в сім'ї риболова. Ну, надо, ну. Все, взяла, паспорт забудь, ну. Питається в задачі, як ти голову не забув? Це що за нахуй? А зараз когось тут піймаємо. Ловись на Рафаелку, риба маленька. І велика. Привіт, Ір. О, ти що, охренів? Це ти так на рибалку з'їздив? Тось я тільки за двері, ти вже якусь тьолку до нас додому притягнув, а? Не кричи! Розбудиш її. Ти що, здіваєшся з мене? У нас в ліжку лежить якась шльондра, а ти мені кажеш, не кричи? Так, тому що це не шльондра. А, я вибачаюсь. А хто це? Шалава, проститутка. Стоп. Іра, ти віриш в дива? Ні, Вова. Ні в дива. Ні в життя після смерті. Твоєї. Іра, я тобі клянусь. Я пішов на рибалку і піймав... Тьолку в лівчику? Ти для песиміста тьолка в лівчику. А для оптиміста це... Русалка. Ти мені хочеш сказати, що ти поїхав на Київське море і поймав русалку? Я сам в шоці. Ти уявляєш, наскільки природа очистилась після карантину? Русалки повернулись! О, ти за 10 років рибальничества, ти навіть жабу не поймав, а тут русалка! Ну, коли... Ти серйозно? Ну, коли же повинно мені було повезти? Це ж надо, так совпало з днем твоєї смерті, а? Ір, що ти шукаєш? Оце нам подойде щас. Стій! Ти що? Тебе посадять. А ти що, за яким таким законом мене посадять? Як за яким законом? Міжнародним, карним, підводним законом України. Шумко! Бабулечка посипалась. Все, Вова, хочеш жити? Давай, сматуй удочки. Забираю цю свою шлюха рибу. І гребіть отсюда вместе со своєю бабушкою, що мої очі вас тут уже не бачили. Ірочка, я тобі клянусь, я приїхав на рибалку, на живий мотиля. Я... Хопа, що та велике! Я туди, сюди, я її хвилин 10 тягав. Це таки ти її тягав, да? Ти її тягав! Та не... Падло, ти таки... Іра! Ти мені скажи, ти на той крючок хоч щось натягував? Чи мені зразу до іхтіолога йти провірятися, а? Іра... Іра, що ти таке кажеш? Ну нема, щоб за чоловіка порадіти. Вона постійно ці скандали влаштовує. Порадіти? Ова, ти мені серйозно хочеш сказати, що це русалка? Ну, нарешті ти починаєш розуміти. Хорошо, Вовочка, якщо це русалка, скажи мені, будь ласка, оце тоді чиє? Твоє. Вітаю тебе. З днем на... Ну... Незалежності! Вітаю тебе з днем незалежності! Це мені? Це тобі! Боже, Вова, так приємно! Клас! Ти знаєш, Вов, є такий один нюанс. Я 38-й розмір останній раз сандаліки взувала, коли в 6-й клас йшла. Я ж так на око прикинув. Я тобі щас так на око на те натягну, падло ти таке. Гадіна ти придурочна. Так, а ну ти. Що, бабла, давай, вставай. Давай, розказуй, як ти сюди заплила, Мойва. А як вона розкаже? Вона риба. А риби не розмовляють. Риба. Точно ж риба. Я ж дивлюся така. І морда оця рибоча, да? І очі такі тупі, як в карася. Ну, чесне слово ж. Хоча, Вова, глянь, це ж не карась. Не ка... Це стерлядь. Я ж кажу, рибка. Чеш, Вов, а принеси цю, проволока в тебе десь була в шкафу. О, на що тобі проволока? А ми її зараз за око зачепимо, на балкончик повісимо, така тараночка під пиво буде. Іра, ти що? Це ж сенсація! А ти за око під пиво!
сенсація. Ну, риба моя, жди. Вова, вона мене вб'є. Катя, вона тебе не вб'є. Катя, ти так граєш русалку. Ти хто така? Ти що, актриса чи що? Крючок через о. Катя, все буде так, і так тримати. На, їж. Це що? Це мотиль твій в холодильничку взяла. Чи може тобі опариша свіжого принесе? Ні-ні-ні, вона любить мотиля. Їж мотиля, русалка моя. Вкусненько. Вкусненько. Давай їж так, щоб всю коробочку мені з'їла. А я щас піду в ванну води наберу. Побачу, скільки ти у мене падла під водою поселиш. Катя, вона повірила, вона майже повірила. Ти їла мотиля і не скривилась. Ти хто така? Господи, Вова, не вистачало, щоб вона мене ще тут втопила. Там ти, що ти робиш? Катя, що ти робиш? Катя! Вау! Іра, ти теж це бачиш? Ми з тобою стали свідками еволюції. Бляш, русалка скинула хвіст і вийшла з води на сушу. Вова, це ж треба терміново телефонувати цим представникам книги рекордів Гіннеса. Звісно. Треба, щоб вони зафіксували цей найбільший в світі пі***ш. Все, досить, я пішла. Вона говорить. Чуєш, сільотка? На, туфельки мої нові надінь, бо я навряд чи в шостий клас ще піду. Ти уявляєш, що сталося? Скинула хвіст і пішла. Мотеля? А потім ще й заговорила. Диво дивне, диво. Це ж треба було два дива в один день. Два дива? Просто. Чо два? Дивись, одна людина встала і пішла, а друга щас навіки, сука, ходить. Просто, Іра! Сюди, Іра! Сюди, йди, я тобі сказала! Мій колишній хлопець ніяк не міг знайти роботу, хоча в нього була ціла купа класних вмінь. Але чомусь ніхто не хотів платити за те, що він природжений лідер. Що він душа компанії і має найкращий плейліст. Саме про такого чоловіка наш наступний номер. Яке? Не гай! О! Привіт! Що, як там справи на роботі? В смислі? Як там справи на вулиці? Цілий день ходив, тільки про роботу і думав. Потім в кав'ярню зайшов. Що ти дивишся? Зайшов подивитися, як люди каву п'ють. Коротше, і що? Сижу, і така ідея прийшла. Отако на поверхні вона, але ніколи ти не здогадаєшся, що таке. Мене чуєш чи ні? Вона дивиться в ці ноутбуки. Так, ти чую, мене? Кажу, давай, здивуй мене. Вирішив подивитися оголошення з роботою. Що думаєш? О, вау! Дійсно, неочікувано, слухай. Ага, куча роботи, а ти вдома сидиш, ні***на не робиш. А, тобто це ти для мене роботу шукав, так? Да? Ну аж. Дуже інтересно, і що? Ну ось, робота в Сан-Франциско. Прямо в Сан-Франциско? Слухай, нічний клуб Сан-Франциско, потрібні танцівниці, досвід не обов'язковий, навчання, харчування, проживання оплачується, зарплата від 80 тисяч гривень. Що, не розумієш? Це ти не розумієш, ти, може, пропустила, то я тобі повторюю. Досвід не обов'язковий, ти мене чуєш чи ні? А ти 3 роки народними танцями займалась. Ти сотку мінімум будеш отримувати. Ти ж не розумієш, що в обов'язки цих танцівниць можуть входити надання інших послуг? Ну і що? Ну як треба буде, пострижеш когось. Ти що, дарма після інституту на курси парикмахера ходила чи що? От я не розумію, що ти реально в мене такий тугенький? Що? От ти не розумієш, що вони предлагають роботу стриптизерші? А інші послуги – це інтимні послуги. Та що ти кажеш? Ти серйозно чи що? Щоби моя Іра повія була? Ну? Та ти що?
80 штук гривні. Йо-моє. Та ні, ти що, щоб ти... 80 косарів. Все, все, все нормально. Це не так у нас поки все і погано, да? Слава Нехай Богу. Це буде план Б. Ха, тим паче літера підходить. Все, не Сан-Франциско, значить є робота вдома. Шукаємо дівчат для роботи вдома. Зарплата від 3000 євро. Вимоги мати ноутбук, веб-камеру і все. А? Сидіти вдома і от лопатою грибсти бабло. Ну? От ти рішив мене вибісити сьогодні, я так бачу, да? От чіпа ти не розумієш, що вони предлагають роботу вебкам-моделей. Що? Оце голяка сидіти в інтернеті, в онлайні, свої частини ціла, оце прямо в камеру показує. Та ти що? Та ти що? Та ти що, щоб моя дружина, оце свої, не весь інтернет свої принадобив. Три косаря. Ну, но, не дай Бог, щоб на неї якийсь збочений, що такого. Не, отако. Три косаря євро, просто. Так. Та все, ну добре, не так уже, все у нас непогано, нехай це теж буде план Б. Добре. Що, не може бути два плана Б, чи що? Може бути два плани Б. Тільки угодно може бути плана Б, іду чай собі зроблю. Слухай, чуєш, не хочеш вдома, в офісі є робота. Потрібні комунікабельні люди для роботи в кол-центрі. Mm-hmm. Анонімні забезпечено. Ну! Взагалі це для тебе роботу придумали. Ти по 4 години з подружками ні про що просто говориш. Та ля-ля-ля, а що нормально, а ти ж... Ну це ж не просто говорити, Вова, ну це ж людей дурити. А ти подружкам всю правду розказуєш. Ні, ти подивись на нього. Ти що не розумієш, що це шахрайство? Це людей гроші видурювати, за це посадити можуть. Та ти що? Та ти що? Щоби моя Ірочка сиділа в тюрмі. А чого ні, я ж сиділа. Так зараз дам тобі. І взагалі, а чого це ти мені роботу шукаєш? Давай я тобі роботу пошукаю. Ти мені... Давай телефон. Сьогодні, між іншим, моя черга з ним ходити. О, диви, вакансії для мужчин. Служба в ЗСУ за контрактом. Диви, гідна зарплата, пільги, соціальний пакет. Все, не читай далі, закрийся. Я згоден, ти що? Серйозно? Звісно, це повага, це гордість, все. Я про це мріяв. Тільки війна закінчиться, я в перший призив шуруюся. Ясно, понятно, блін, мріяв він. Угу, так, о, дивись, що ще є. Проводиться набір до патрульної служби поліції Києва. Зарплата від 30 тисяч гривень. Що? Що ти мені тут сечку трусиш? Ти що, рамси попутала чи що? Ти хочеш, щоб Вовка мінтом став? Щоби Вова Барціцьким мінтом став, чи що? А ти знаєш, хто такі мінти? Ти знаєш, хто такі мінти? Я вибачаюсь. Хто такі мінти? Я знаю, хто такі мінти. Це ті, за якими ти ходив, оце, плакався. Прийміть заяву. Бо тебе дев'ятикласник побив. Він взагалі-то мастер спорту був. Здарцу! В око-то попав. От, закрий мені, пожалуйста, щось. Не нервуй мене. Угу. Все йому не подобається. Подиви на нього, кацаца. О, дивись, робота якраз для тебе. Потрібен ідіот. Зарплата 200 тисяч гривень на місяць. Ого! Давай дзвони їм. Ну так позвони, ну. Та я шучу. Дзвони, кажу їм. Та я за сотку буду працювати. Та я шучу, ідіот. І жорсткі в тебе жарти. Не? Все, тепер без жартів. Що тут ще є? Диви, магазину АТБ потрібен чоловік охоронець. О, пожалуйста. Теж прикалуюся. Та не, от серйозно, чоловік охоронець АТБ. Що щиро, тут біля нас, от нещодавно, прям магазин розливного пива відкрився. Ну? Може я туди піду? Візьму пива, далі роботу шукати будемо. Ти можеш хоч півдня без цього свого пива? Ми тут взагалі роботу тобі шукаємо. Так, що тут ще є? О, дивись. Потрібен викладач англійської мови для дошкільнят. Я не знаю англійської. Так і вони не знають англійської. Це ж дошкільнята. Там головне на один урок бути попереду. Все. Чучеречка, що ми голову ламаємо? В тебе ж батя в центрі зайнятості працює. Ну? Ну, так давай йому позвоним. Та бабла позичимо. Він же працює. Та ну що ми вічно в борг живемо в нього? Давай хоч один раз ми попрацюємо. Оголошення. Потрібен директор зі стратегічного розвитку на велику міжнародну IT-корпорацію. Зарплата 150 тисяч гривень. Що за життя таке? Постоянно. Тільки в оголошенні незнайомі слова. Отака зарплата. Може, з простого чогось почнеш? Що? Он, дивись, сантехнік потрібен. Угу. Може, спробуєш? Сантехнік? Так. Да. Знає. Ну, можу взути по коврику ходити, тіпа. Ну.
Ну такий, типа, о, що тут у вас? Тут такий, такий, жіночка, тут прокладку вам треба міняти. О, і п'яний на роботу можу ходити. Так. Нормально. Зразу ні, не надо мені це, п'яний на роботу тільки би ходив. Зараз щось інше пошукаємо. О, дивись, потрібен донор нирки. А? Не хочеш спробувати? Іра, що донор це? Нирки, давай, спробуй. Іра, що це за посада? А що два не? Рази на роботу сходив і гайки. Ти що? Я просто в шоці. От тобі все не так, Вова. От все, що я не прийла, тобі все не так. Та ти запропонуй, що це нормально. От іди, значить, доставщиком попрацюй. Є, доставщиком? Доставщиком. І що вони там отримують? А от зараз ми і дізнаємося. Заходьте! Що? Зараз, секунду. Чекайте. Добрий день. Добрий день. Юра, ти що, додумалась додому їду замовити чи що? Я просто доставщика замовила. А у нас просто вперше так в замовленні написано «просто приїдьте». О, бач, приїдьте. Я вибачаю, шановний, а на чому ви приїхали? На мопеді. О, на мопеді. Транспорт за рахунок компанії. Ой, ти ще мене. А дивись, боже, який рюкзак, красивий, вмістительний. Якщо ти не на роботі, малий може з ним в школу ходити. А ще бачиш, їжа гаряча, а це значить що? А це значить, можна твою грижу міжпозвоночну повигрівати. І що ти там заробляєш, чуєш, кур'єр? Ну, залежить від чаю. Від чаю залежить ВВП Індії. Чуєш? В тебе яка зарплата? А, ну, там плюс-мінус 500 на день. Плюс-мінус, чуєш, батарейка. Давай, коротше, шуруй. З моїм апетитом ми в мінуса зайдемо, я клянусь, Ірочка. Давай, іди з такою інформацією, давай. От тобі все не подобається, от все не подобається цьому панству. Давай тоді резюме тобі зробимо. Так, да, давай резюме, а то я щось їсти захотів. Давай резюме зробимо. Резюме – це інформація про тебе для роботодавця. Так, треба твою фотку. Mm. Так, чекай, так, на цій ти п'яний. На цій ти з карасьом. Ну, і візьми п'яний. З цих, з дитячих фоток. Тільки не там, де свято, бо я там дуже вгашений. Так, тут видно, що ти на унітазі сидиш. Mm. Тут ти, блін, з голим торсом. Ну, візьми цю, що в дії. Так вона і є з голим торсом. Ай, ладно, коротше, беру її, хай бачиш, тобі капець, як робота потрібна. Угу, так, освіта. Буде, пиши. Так, і мобільний. Є, пиши, Huawei. Номер телефону мобільний. Так що ти не знаєш? Все, розумію. Так написала. Так не, не ну знаєш. І все, що ти хочеш. Все. Чекаємо тепер. Ого! Єбать, так швидко! Ти ж незнайомий номер. Я якби знав, що це твоє різото так працює, зараз. Бери вже. Алло, алло. Алло. Так, алло. Слухаю. Слухаю. Коли? Завтра? О, котрі? Скільки грошей? А скільки там? Грошей скільки? Почув. Все добре, дякую. Хто? Угу. Жуна? З Київстара, блин, дзвонили. Ох, ти ж йо-маю! І що? Солідно, Київстар, і що? Інтернет нам завтра не виключать. В 2 години за борги. Прикол. Все, що та з роботою Ірка не клеїться? Давай. Да, щось, блин, не сьогодні. Будемо жити, як раніше жили. Вмикай телек. Уряд Польщі повідомив про те, що з 1 січня 2024 року буде припинено всі соціальні виплати для українців, які проживають на її території. Все. Пшешки, пердешки, пожили. Давай, збирай валізи, Ірка, будемо в січні додому повертатись. Чую, будемо. Давай, згадуй свої народні танці, а я сантехніком піду. Йо-маю. Я не хочу працювати. Опа! Жадує жінка, плаче чоловік. Це жіночий квартал. Тут наших жартів ще ніхто не... Судоми, пересохше горло, тиск 0 на 20. Ні, це не симптоми нової китайської хвороби. Це симптоми мого хлопця, коли він прийшов вперше знайомитись з моїм батьком. І його можна зрозуміти, адже перше враження – це дуже важливо.
це ваші? Я постійно хвилююсь. Що ти? Чому прийшла? Ну, насправді я хочу тебе познайомити зі своїм хлопцем. З хлопцем познайомити? З зятьом майбутній? Ти що в мене тут срачі? Ти куди? Що не попередила? Сказала б, я пюрехи зробив би, биточка нажарив би, олів'є. Пюрехи, які биточки? Суші. Ці суші ваші. Mm-hmm. Мене потім все болить. Дістай чарочки. Чарочки? Чарочки можна. А що, хто він? Розказуй. Він, як ти хотів, професійний спортсмен. Ти моя красуня, ну пишайся мене, ти моя... Розказуй, баскетболіст, футболіст, волейболіст, хокеїст. Ні-ні-ні, мій Валік, він чемпіон України з хобі-хорсингу. Що ти кажеш? Я кажу, хобі-хорсинг. Це такий новий, але дуже популярний вид спорту. Ти загуглиш, щоб мене перед Валіком насоромити. Давай, давай. Поки він за конячком скаканув. О, за конячком. Який менчендайзер? Хобі-хорсинг. Хобіт. Так, хобіт, властелінка. Що це? Хобі-хорсинг. Боже, що за херню показує? А ось і мій Валік. Добрий вечір. Уздечка мені в придечку. Я тепер зрозумів, чому він за конячком скаканув. Валік, це тато, це Валік. Дуже приємно. Угу. Ліра, ти молодець, як і мріяла, знайшла собі принца на білій х**ні. Тату, ну чого ти одразу? Давай сядемо, познайомимо. Давай сядемо, ну, сідай, Валік. Угу. О, Валік, Валік. На тобі, зробиш дві маленькі конячки. Дякую. Розказуй, Валік. Ким мрієш стати, як виростеш? Я взагалі-то вже серйозна людина. О-о-о-о. Я президент Федерації хобі-хорсингу України. Ні. І скільки у вас там у вашій федерації членів? Ну, окрім тебе і твої колеги оце. Ви знаєте, ми зараз дуже стрімко розвиваємось. Та ви що? Ага. А от в Фінляндії, на батьківщині хобі-хорсингу, цим спортом займається понад 10 тисяч людей. 10 тисяч людей? А я думаю, що їх раніше за нас в НАТО взяли? І от з такою-то кавалерією. Тато, ну до чого тут це зараз? Може, якесь нормальне є питання? Нормальне є питання, нормальне. Валік, ти спорт спортом. Обов'язково з собою снаряд тягати. Бо в нас якби сусіди, вони не сліпі. Ви знаєте, мені мій тренер сказав більше займатись. Я відновлююсь після травми. Якої травми? Я там на змаганнях випав з сідла, там. Хоч не під коняку. Тату, припини, будь ласка. Та ні, ну що, людина хоче скакати на уявні коняці, хай скаже. Та нікуди він не хоче скакати. Цей спорт – це майбутнє. На, яке майбутнє? А давайте краще за знайомство вип'ємо. Ну, давай. Я не з майбутнього, я конячку по старинці, якщо можна. О. А для такого гостя, як ти, Валентин, в мене є 18-річний односолодовий віскарик. Йому подобаєшся. Я бачу. Де він тут? А, так ось він! Опа!
О, забув взяти віскарний стакан. О, я тобі трішки, ти ж спортсмен. А ще трішки, перший раз побачились, давай поповні. Нікуди гайнути не хочеш? На, це тобі. Не розбий хрусталь. Ну що ж, за майбутнє, за фантазії, за олімпійські медалі. Клас, класна комедія, в тебе також дуже гарна фантазія. Може, якась буде нормальна все ж таки розмова? Так, да, буде нормальна розмова. О, ззаді коня став. Чи це коняка? Я просто не розбираюся. Це кінь, і його звати Річард. Річард! Скажіть, будь ласка, юначе, у вас від Річарда багато заносів в дупі? Що ти за людина така? Я що за людина? Я практична людина. Де ви жити збираєтесь? А ти не хвилюйся, у Валіка є квартира. У Валіка є квартира чи у Валіка дійсно є квартира? У Валіка насправді є квартира. О, Боже. І скільки у вас там кімнат? О, не кажіть, я вгадаю. Мільйон! Ти Валіка бачиш перший раз в житті. Ти можеш якісь нормальні, серйозні питання? Можу, нормальні, серйозні. Давай. Давай. Юначе, скажіть, будь ласка, мені, як то кажуть, давно ви коня між них шліфуєте? Сенсі. Що значить в сенсі? Я питаю, давно чи ти цим Брітні Спірсингом займаєшся? Хобі Хорсингом. Яка різниця, Лера? Я хочу запитати, чи він давно цим... Вибач мене, Пеле. Спортом займається. Взагалі-то вже майже 7 років. 7 років? А. Лера. У вас як діти будуть? Не кажи дітям, що батя цієї х**ової 7 років займався. Скажи, що в тюрмі сидів. Що ти таке кажеш взагалі? Валік, пробач мене, будь ласка. Я люблю Валіка, я буду з ним, мені все одно, як ти до цього ставишся. Ну, якщо любиш, якщо будеш з ним, тоді, молодята, в мене для вас подарунок. Ви знаєте, не треба, це зараз. Як не треба, треба, єдина донька, такий зять. Валік, це тобі. Тільки обіцяй не ганяти. Будь ласка, мені вже соромно за тебе. Ну як ти цього не розумієш? Я, може, чогось і не розумію, я чесно кажучи. Я і футбол полюбив, коли за «Динамо» перестав болівати. Але от, Валік, може, ти мені покажеш? Я зрозумію. Можна. Зараз. Все ж таки хочеться зрозуміти. 6-й трек. Ну як? А, Валік, іди сюди. Скажи чесно, це ж все для того, щоб тебе в армію не забрали. Та ну досить вже знущатися над Валіком. Він серйозна людина, серйозний спортсмен. Серйозна людина? Ну тоді я поговорю з серйозним співрозмовником. Річард, що там, як справи?
не заганяв тебе твій. Кормить, все добре. О, ти смієшся над нами? А ти б спробував, це нелегко. Валік, можна я спробую? Будь ласка, подивимося. От ти блюв! А вона з характером, та ой, він, я вибачаю. Так, це важко. Ви знаєте, якщо чесно, ваші підколки мене вже дістали. Так, це не смішно. Це не смішно? Це роз... Не смішно. Донька з юридичною освітою приводить додому хорсіруна. А в чому взагалі проблема? Проблема в чому? Проблема... Я вибачаюсь, припаркуйте. Проблема в тому, що твій батько не остання людина, якщо ти забула. То я тобі нагадаю. Твій батько... Чемпіон Києва. Чотирьохразовий чемпіон Києва по грі на уявній гітарі. Не порозуміються. Це жіночий квартал, жартує жінка, плачить чоловік. Це жіночий квартал від наших шатів. Якщо раніше казали, що Україна йде до Європи, то зараз вона просто мчить до неї на всіх порах. Цим прикладом є наша Укрзалізниця, яка настільки підвищила свій сервіс, що по вагончикам ходять не німі хлопчики роздають газету, а голівудські зірки, про яких ці газети пишуть. Україну підтримали такі зірки, як Шон Пен, Том Круз і нещодавно Орландо Блум. Ми пофантазували і подумали, що в принципі могла відбутися і така ситуація. Добрий день. Добрий. А куди це ти чай несеш? В купе. В мене замовлення. Яке таке купе? А яка різниця? Тож, напевно, в то купе, де Орландо Блум їде. Чого ти взяла? Ну, по-перше, ти голову помила, я тебе ледве впізнала. Ну, по-друге, це навіть не твій вагон. Так от. Ти маєш мені подякувати, що я тобі в твоєму вагоні допомагаю. Ой, дякую, дякую. Але знаєш, от з Орландо Блумом от якось сама розберусь. Так? Угу. А от я б на твоєму місці була б трошки обережніша. А чого це? Ти фільм «Володар перснів» дивилася? Ну, звісно, дивилася. Він там з такими, як ти, воював. А це що? Гірський троль себе ельфійкою відчув? А може ельфійкою? А ти б хобітів дочекалася, може хоч їм твої волохаті ніжки сподобаються? Ой, знаєш що, іди давай звідси, давай, ну пішла, знаєш що, я йду. Я вибачаюсь, everybody. Можна мені, будь ласка, чай? Добрий день, Борис. Ну ви що, не бачите, що ми зайняті? Oh. Ви перший раз в Укрзалізниці, не знаєте, де у нас чай? Sorry, я забув перше правило Укрзалізниці. А спочатку ви вирішуєте свої проблеми, потім вже мої хотілки. Все правильно. Вибачаюсь, не відволікаю. Слухай, ну мені просто туди треба. Всі кажуть, що я схожа на Кіру Найтлі, а у них там в «Піратах Карибського моря» було кохання. Боже, чим? Тож цицьох нема, чи що? Знаєш що, провідниця Горобець, дай-ка я пройду, я старша по зміні. Ей, я капітан Горобець.
А, то ти свої вуса як перевагу використовуєш. А давай так, я відкриваю купе, кричу: «Запускайте Кракена!» І ти заходиш. А от знаєш, Кракен не Кракен, а я точно зайду. Куди ти пішла? Куди? Я вибачаюся, everybody. Я чай зробив. Можна мені, будь ласка, вафлі? Це не вам. А кому? Що такий важливий гість їде? Орландо Блум. Актор? Актор. Я не розумію. Він британець, як і я. Він їде до Києва, як і я. Я був прем'єр-міністром, я перший допоміг Україні. Мій друг Володимир Зеленський, що мені потрібно зробити, щоб мені дали вафлі? По-перше, не орать на весь вагон, Борис. Ну, по-друге, ну ви що перший раз у нас їдете? Ви не знаєте, де в мене вафлі? Під столом в пакеті. В жовтому? В жовтому. Окей, сорі. Орландо! Як потрібно буде йти в туалет тобі, поклич мене. Я покажу, як одночасно, щоб вода текла і руки можна було помити. Goodbye. Goodbye. Що в пакеті? Мої коронні пиріжки з вишнями. Коронні? Щось забагато помилок у слові «кінчені». А, це, напевно, оці пиріжки, якими ти Анджеліну Джолі пригощала, що вона до Києва не доїхала і у Львові вийшла, так? Ой, господи, тобі взагалі не можна мати справу з такими поважними людьми. Чого це? Ти що, думаєш, я не пам'ятаю, як місяць тому прем'єр-міністр Нідерландів курив у тебе отут в тамбурі, а? Ну він просто вафлі купив. А не так було. Спочатку він покурив, а вже потім усі вафлі у вагоні скупив. Слухай, нащо тобі в то купе? А що, може... Я хочу його спокусити. Ого! Який кар'єрний скачок від Віктора Павліка до Орландо Блума. Ну з Павліком получилось же. Ти просто от мені заздриш, да? Що в мене зірка Голлівуду їде, в тебе взагалі нікого. Ти прикалуєшся? В мене взагалі-то там Зеленський їде. Так а чого ти тут стоїш? Давай, іди принеси чай президенту, постіль йому перестіли. Давай, давай, та давай, ні, давай. Та ні, хай Єрмак це робить. Він завжди потім після мене йому все перестилає. Я вибачаюся, everybody, я не відволікаю. Просто хотів сказати, що у Вінниці зайшла родина. У шосте купе, я все перевірив, квиточки, все добре. Білизну видав, чай зробив. Просто хотів попередити. Ой, Борис, чекай, чекай, не йди. Потримайте, будь ласка. Що? Ну, чесно, ну. А? Це вам. What the f***? Це ключ від туалету. Заслужив! У мене ще ніколи не було стільки влади! Ти чуєш? Що ж, що рухає? Ага. Excuse me, can I have a tea, please? Tea? Tea, tea. Ну, тіті так тіті. I'm sorry. Ти, село, тіті, це ж з англійської вафлі. Заберіться проклятий ключ від туалета! Що трапилось? Ця безмежна влада просто зносить мені дах! Господи! Так, все! Мені набридло, я заходжу, знаєш! Бай-бай, Орландо! Nice to meet you, Орландо! Ой, дівчатки, ви чуть-чуть на полтона потіше, там все-таки пасажир їде, віддихає. Ану, пустіть, будь ласка, швабро, що ти тут робиш? Ти що я роблю? Я, Орландо, чай принесла, все. Ми в тебе питаємо, що ти тут робиш, а? В сенсі, я тут працюю. Ти працюєш в Інтерсіті. Ага. І що? Це теж Укрзалізниця. А зараз ми маємо працювати як єдиний організм. Чуєш ти? Організм. А? Ти зараз в Житомирі з'їдеш. В Житомирі поїзд не зупиняється. Ні, не зупиняється. А ти з'їдеш, Кракен, хап! Я буду жалуватися. Я буду. Жартує жінка, плаче чоловік. Це
Напевно, кожен із вас чув таку приказку: знайди собі роботу по душі, і тобі не прийдеться працювати жодного дня в своєму житті. Так зазвичай кажуть бізнес-тренери, лайф-коучі. Оці люди, які реально не працювали жодного дня в своєму житті. Але є люди, закохані в свою роботу, які віддаються їй наповну. Ай, то здохнути можна на цій роботі. Втомився, думав, не дойду додому. Ти уявляєш, ну просто ледве ноги я тяну. Фу, де ліжко? Це ліжко? Це ліжко! А, о, та. Боже, о, ти мені скажи, будь ласка, а як на твоїй роботі можна втомитись? Ти ж працюєш тестувальником матрасів. Ти весь день лежиш на тих матрасах і потім просто звітуєш, на якому тобі краще лежалось. Звітую. Звітую у письмовій формі. Ого. Ти думаєш, легко на м'якому писати? От скоро би відпустка, буду на березі річки лежати і нічого не буду робити. От тобі самому не надоїло просто лежати? Весь день на роботі лежиш, потім додому приходиш, відпочиваєш. Думаєш, відпочиваю? Я роботу додому взяв. Матрас. Ти думаєш, це хороший цей матрас? Нормальний матрас. Ну, можливо, на перший погляд і нормальний. А щоб зрозуміти, треба 180 годин відішачити. Ой, слухай, Ішак. Ти любяча жена називаєшся, да? Чоловік прийшов додому, щоб спитати, як справи, що там на роботі нового? Вона Ішак. Боже, Вовочка, як справи? Що ж такого в тебе на роботі нового могло случитися? Дурдом! Перевірка приїжджала. Серегу звільнили. Та ти що? Та він сам винуватий. Перевіряючий заходить, а той посеред робочого дня стоїть. Ідіот. А ти що, пив? Та яке пив ми Степанича поминали. І він вже прямо на роботі матрасом накрився. Думали, 3 дні людина запрацювалась просто. На 4-й вже як за дуб зрозуміли, що ні. В такій позі її похоронили. Гарна людина була. Як кажуть, у нас на роботі земля йому синтіпоном. Слухай, Вов, нам треба серйозно поговорити. Лягай, поговори. Вова, кажу, серйозно вставай, поговорити. Не шарпай мене! Ти знаєш, як різко піднятися інсульт може бути? Он Васильович на обід підірвався, вже 3-й день в лікарні лежить. Лікарі кажуть, на роботу рветься, лежати хоче, а не можна. Лежати треба. Може, я вже завтра встану? Зараз треба поговорити, я вже не можу. Ну, давай хоч сидячи. Ну, вже... Дякую. Да. Розказуй. Во, а давайте якось устроїся вже на нормальну роботу. У мене нормальна чоловіча робота. Серйозно? Прям чоловіча в тебе робота? А де ти бачила бабу, яка може цілий день лежати і нічого не робити? А тут концентрація потрібна. Я працюю в іменитій компанії. Серйозно? Ви в іменитій компанії, яка називається «Ортопедік»? Не «Ортопедік», а «Ортопедік». Це французька компанія. Та мені насрать, як вона називається. Ти знаєш, яка у нас конкуренція на роботі? Ми за кожного клієнта чуть не б'ємося. Якби не правило лежачого не бити, повбивали б один одного. Не мішай мені, мені треба працювати. Тихо, зроби тишу мені тут. Тестувальник Шумко. Тестую матрас Мега Суприм 2. Комфортність. Від 1 до 10 тверда сімка. М'якість. Від А до Я твердий м'який знак.
переходжу з положення на спині в бокове положення. Мега Суприм. Ти що, заснув? Ого, який хороший матрас. Підвищую комфортність сімки до 9 з плюсом. О, ну хватить цих іздіватись, не я умоляю, тебе не устройся ти на нормальну роботу, а? Ну тобі самому, чесно, тобі не надоїло просто лежати і плювати в стелю? Да Бог з ним, що ти лежиш, ти на в стелю плюєш! Та гліньки ковтати. Я так втомився. Слухай, ну що знаєш, знайди іншу роботу, я що, просто так 10 років пролежні заробляв? Та потерпи ще трошки, я стану на матрасником 6-го розряду. Не встигнеш кліпнути, мене вже в центральний офіс перекладуть. А от там, коли я стану директором, буду лежати і нічого не буду робити. Боже, кіця моя, а ти вже милися на директора? Ну так, це знаєш, скільки він заробляє? Мені дуже цікаво. Сядь, бо ляжеш. 6000. Гривень? Ну, не матрасів вже. Так це не заважає мені працювати. Чок. Тестувальник Шумко продовжує тестування Омега Суприм 2. Пружинність. 7. Валяємість. Середня. Іди сюди. Іра, йди сюди. Що ти хочеш? Ну, йди сюди, ну. Чуєш щось? Ні. Зараз. Чуєш? Та нічого я не чую. Сядь. Чуєш? Не чую. Пукаізоляція 10 з 10. Всього вас, мене досить. Я від тебе ухожу. Куди ти йдеш? Отуди. В світ вертикальних людей. Іра. А ти лежи. Тут сам. Іра, хватить, будь ласка. Ну, давай поговоримо. Хоч я для тебе на матрасі на коліна стану. Диви, я на коліна стою. Іра! Тестувальник Шумко. В зв'язку з сімейним положенням треба взяти 2 вихідних. Побути самому, подумати, полежати в тиші. Це жіночий квартал. Жартує жінка. Зараз, на жаль, навряд чи здивуєш українців тим, що можна зустріти свою однокласницю в центрі Берліна або сусідку на Єлисейських полях. Найбільш неочікуванішою може бути зустріч з дружиною в купе «Укрзалізниці», яка вже рік живе в Європі. Випадок в купе. Настя, ти коли з Австрії повернулася? І чому мені не сказала, що ти повертаєшся з Австрії, Настя? А ви це мені? Настя, я тобі, тому що ти моя дружина, Настя. Хто дружина? Настя, ти! А я не Настя. А хто? Я Таня. Яка Таня? Ти Таня? Ви Таня? Я вибачаюсь, так незручно, а ви дві каплі моя дружина. Правда, і зачіска трішки інша, і ви худша. Так, дякую. Хоча, в принципі, мені байдуже. От. А я подумав, моя Настюха приїхала, щоб з коханцем. Кохана, уявляєш? А там вже вагон-ресторан відкритий. Марічек. А тут людина каже, що я на його дружину схожа, і її Настя звуть. Добрий вечір. Добрий вечір. А ти у нас? Не Настя. Не Настя. А ти у нас? Таня. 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 А, так, ну, незручно, вийшло, я вибачаю, ну, просто така ситуація. Нічого. Все, я вам не заважаю. Щасливої дороги. Все добре. Буває.
не знаю, как это, я уже Таня. Яка-то я тоже Таня, как не знаю. Господи, свідки не взяли? Та я свідки знаю. О, все, слава Богу, все, поїхали. Добрий день. Лера, заходь. Диви, це не вона. Не вона. Реально не вона? Не вона, ми даремно з тобою злякались. Це не вона. Добрий день. А ми думали, що з його дружиною в одному купе будемо їхати. Квитки в одне купе купили. Комедія. От, ну диви, ну дві каплі води, ну. Ну реально схожа. І ніс такий. Ей! Це не про вас, це про дружину. Ви його дружина, це різні речі. Моя, якщо чесно, одягається якось так без смаку. Щось нап'яли на себе, як папуга ходить. Вадурак, вадурак. А ви смак маєте, гарна, статна така жіночка. Так, так. Ви його дружина, ну це реально небо і земля. Я перепрошую, а ви взагалі хто? Я Лера, я його... Дівчина. Яка ще дівчина? Ну, я сподіваюся, що кохана. Просто чоловік сказав, що в нього якби дружина є. Вона що є, що їй немає. Один раз за рік до мене приїхала. Вибачте мене, а чоловікові увага потрібна. Потрібно десь... енергію дівати. Слухайте, а ви не боїтесь, що дружина про це дізнається, ні? А як вона дізнається? Ми ж її не скажемо. І ви її не кажіть. Лера, а ну, хто ви? Ким ви працюєте? Ніким. Мене забезпечує мій чоловік. А, так у вас ще чоловік є, так? Та ні, я про цього чоловіка. Цей чоловік забезпечує. Не смішіть мене. Настя! Перестань! Що ти починаєш? Я вибачаюсь. Вас же Таня звуть. А ви казали, Настя, Настя. То мене в голові заїло. От я і кажу, Настя. Валічек. А ти мене краще Пісюся називай. Так не помилишся, добре? Добре, Пісюся. А нагадайте ваше ім'я. Я пам'ятаю, там щось таке проститутське було. Лера. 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 І куди ж ви їдете? Ми з ведмедиком їдемо на Буковель кататися на лижах. А я ще хотів на сноуборді спробувати. Ну, це ж не дивно, доска вже в тебе є. І все? Нічого, гарної дороги. Дорога довга, тож я пропоную перекусити. О, які судочки. Лерочка, це ви вибирали? А, ні, це от медика на кухні вже були. Ні, ну у того, хто це вибирав, у того 100% є смак. А у того, хто це готував, 100% є волосся. Ой, пробачте, тоді в мене є ще щось. Ну, мабуть, щось венеричне, так? Та ні, я про вареники. Вареники. А це що? Вареники по-собачому? Чого? Бо вони всі злиплися. Що ви маєте на увазі? Я маю на увазі, що ці вареники в таких судочках, ну це як бомж у ламбарині. А я вибачаюсь. А може ми вип'ємо вина, в якусь групу граємо? Я обожнюю ігри! Давайте ви! А давайте пограємо, знаєте що? А давайте, як в міста, тільки в обзивачки. От дивись, сука! Тобі на А. Я, ну, це дуже якась жорстка гра. Та що ти, ведмедик, мені подобається. Алкашиха. Шаболда. Вам на А. Шалава. Ні, ви там щось плутаєте, вам на А. Шалупонь. Там по правилах ви маєте на А. Овца. Я не хочу грати в гру. Ну, що, ну.
Лірочка, ну що, ну все, зараз тебе Вова заспокоїть. Ну зараз, да. Тетяна, Валентин, я вибачаюся, ви можете пересісти в інше купе на півгодиночки? Із задоволенням, там піввагона пусті, ну. Ніхто нікуди не піде. Чого? А того що? Різні люди бувають, мало хто може підсісти. А ми вже трошки один одного знаємо. Так що давайте краще лягати спати. Все, ми з Лєрою внизу, а ви, хлопчики, наверх. А чого саме внизу? Щоб я тебе бачила. Давайте. Ну, ми з Лєрою не плануємо спати, у нас багато справ ще. Ми просто з ведмедиком хочемо спробувати це в купе. А? Це? Ну, якщо... Це у вас у звичайному місці не вийшло, то й в купе не вийде. А чому це ви про нас так говорите? У нас з Лєрою виходить в різних місцях, виходить у різноманітних позах, виходить у нас... Боже мій! А ви подивіться, який тут різнопозовик у нас сидить! Та ти що? А бували часи, коли в звичайній позі ногу судорогой зводило. Що? А я піду покурю. Я теж. Можна? Можна. Ну от ми залишились з тобою вдвох. Пісюся. Ти думала, я не впізнаю цей погляд? А ти от прям впізнав. Ти думала, я не зрозумів, чому ти на Лєру образилась? І чому? Запала ти на мене, як школярка на фізрука. А це нормально, таких як Лєра їх вагонами ззаді везуть. А ти? Люкс, клас, хай левел. А це вже цікаво. Давай. Слухай, зараз, можливо, а? Це дивно може так прозвучати, але на майбутнє. Обміняємось номерками? Чик-чирік. А давай, записуй. А, так? Угу. Давай. 0,50. 0,50. 756. 756. 5. 0. 5, 0. 40. 5? 45. Набирай. Алло. Алло. Настя. Привіт. Настя, я зараз все поясню. Настенька, слухай, а ти не хочеш мені нічого пояснити? Що за шалава з тобою їде, Вова? Настя, не шалава. А що з тобою за джентльмен? От висадиш свою шалаву, от тоді й поговоримо. Настя, не кидай трубку, ну! Настя! Напевно, в тунель заїхали. Це жіночий портал, жартує.